Шановні друзі, всіх вітаю у проходженні гри Трудівники і ресурси. Сьогодні ми з вами почнемо будувати нову республіку на максимальній складності у реалістичному режимі, де всю техніку, всі ресурси, то, що ми будемо закуповувати виключно на митниці. І, звісно ж, зводити наші будівлі своїми власними силами нашої республіки. Починати ми будемо у 1920 році, що трішки вскладнить старт, бо в цьому році майже відсутня більш-менш швидка техніка. Будемо використовувати коней і, звісно ж, будемо намагатись якнайшвидше почати використовувати потяги, щоб якось компенсувати відсутність швидких та ємістих автівок. І так, ставимо максимальну складність по всіх параметрах. Доступність техніки поставимо історично, щоб автівки, які знімаються з виробництва, не були доступні для купівлі, і ставимо 1920 рік. Щодо мапи, я думаю, ми маємо скоротити кількість озер, кількість пагорбів зробимо вищою, і також піднімемо висоту місцевості. Повеличимо кількість дерев та лісів, бо я думаю, стартувати ми будемо саме з заготовки лісу та перетворення його на деревину, яку будемо експортувати. І річки також давайте поставимо 3 штуки. Я не впевнений, що ми вийдемо у водний транспорт, принаймні на початку, але можливо доведеться виходити і у водний транспорт. І так, завантажилась наша мапа, давайте подивимось на неї. Так, як ми і хотіли, багато пагорбів, достатньо води. Ось такий цікавий залив прямо посередині. Тут можна зробити буде порт у якійсь віддаленій перспективі. І зараз потрібно вибрати митницю, біля якої ми і будемо стартувати. Це саме край нашої карти, але його велика перевага в тому, що ми, почавши від цієї митниці радянської, будемо дуже близько знаходитись до митниці західної, а вона буде дуже корисна з огляду на те, що ми стартуємо у 2020 році, і якщо подивитися на доступність техніки зі східних країн, ми бачимо, що відсутні екскаватори та бульдозери. Це дуже заповолить наше будівництво. А якщо ми подивимось на західну митницю, ми бачимо якраз таки екскаватор, бульдозер і трактор. Або в радянських країнах навіть трактори зараз не досяжні. Наш план почати отут. Ближче до озера, напевно, будемо зводити наше місто. Тобто воно почнеться біля митниці і буде йти аж до самого озера. В перспективі, звісно, почнемо ми з невеличкого селища. І потрішки будемо рухатись сюди, до західної межі, проведемо, напевно, туди залізницю, і в нас буде торгівля як з західними, так і зі східними країнами. Що ж, на початку гри ми, на жаль, не можемо відкрити карту ресурсів, ми їх не бачимо, тому дочекаємось дослідження геологічного, щоб побачити, де тут є поклади вугілля. Найперш вугілля, бо воно буде потрібно для потягів, воно буде потрібно для промисловості, але, можливо, і будемо видобувати нафту, коли дізнаємось, де ж вона є. Не хочу користатись таким лайфхаком, коли ми беремо свердловину та перевіряємо місцевість. Я вважаю, що правильніше буде побачити місця цих ресурсів лише після дослідження. Так, ми маємо невелику митницю, але її нам буде достатньо. Найголовніше, що тут є залізниця і поруч є підключення для електромережі.
Зазвичай планування міста я починаю з залізниці, бо якщо цього не зробити на самому початку, потім буде дуже важко її інтегрувати в наявну інфраструктуру. Тому зараз ми з'єднаємо східну та західну межу залізницею, і вже від цього шляху будемо робити якісь відгалуження, коли нам потрібно буде відвести потяги в інші керунки. І так, перш ніж планувати наше перше місто, давайте подумаємо, на чому воно буде спеціалізувати, щоб розуміти, яка кількість робітників нам знадобиться і куди вони будуть їздити та на яку витворчість. Я вважаю, що отут ми поставимо лісовидобувну галузь, ми поставимо один, а краще два лісгоспи та лісопільний завод. І якось це варто буде під'єднати до залізниці, щоб вивозити на експорт зайву деревину, а зайвою її буде, напевно, відсотків 95, бо видобувається її значно більше, ніж йде на потреби будівництва. З іншої ж сторони, наприклад, ось тут, або ось тут біля озера я планую розмістити радгосп та почати виробляти збіжжя, яке ми будемо переробляти або на їжу, або, що цікаве, з останнім доповненням вийшла можливість робити коней. Ось конезавод, який споживає саме збіжжя, і ми зможемо, власне, забезпечувати республіку своїм транспортом. Нехай це будуть ці коні, але на перші років 10-15 існування республіки це буде чудова можливість зекономити на купівлі транспорту з-за кордону. Разом з конезаводом варто побудувати ось цю майстерню столяра для того, щоб ми могли робити якісь повізки, які заміняють вантажівки і так далі. І вона споживає, хоч тут написано і сталь, і тканина, вони йдуть у дуже маленькій кількості, вона споживає найперш деревину, деревина в нас буде власна, тому, в принципі, транспортом ми республіку забезпечимо. Ось давайте подивимось на митниці. Гужовий транспорт, і ось ми бачимо ці аналоги вантажівок з кіньми. Наприклад, якщо ми захочемо, скажімо, бетонозмішувач, на конях він має швидкість 19, але ми можемо змінити кількість коней в одному транспорті від 1 до 4. І якщо ми будемо запрягати 4 коней в цей бетонозмішувач, то швидкість буде аж на 23 км на годину, хоч він не дуже ємістий, 1,6 тонни бетону, але ми зможемо дозволити себе досить велику кількість і бетонозмішувачів, і самоскидів, і іншого транспорту, який буде необхідний для будівництва та для інших загальних потреб нашого міста. Також мені б хотілося б зробити виробництво гравію десь на початку, бо, як правило, гравій – це такий ресурс, який потрібен в будь-якому будівництві, і в перспективі гравій буде потрібен для виробництва власного бетону. Але ми бачимо, що біля цієї митниці майже нема покладів каміння, де б ми могли брати каміння, що потім переробиться на гравій. Єдиний варіант ось на цій горі. Ми б могли, звісно, ось цією каменярнею вклінятись у гору, але чи це буде зручно, чи це отримається, якось це каміння треба буде спускати нижче до заводу, і це вже не так близько до митниці, тому я думаю, поки план з гравієм ми відкладемо на перспективу. Але все ж будемо про нього пам'ятати. Якщо відкрити карту висоти місцевості, ми бачимо, що тут ділянка майже рівна, це дуже зручно для сільської господарки, тому радгосп ми розмістимо ось в цій зоні. Тут правіше в нас буде лісне хозяйство, і, звісно, тоді місто буде прямо біля самої митниці, і трудівники будуть їздити на виробництво без яких би то не було проблем. І все ж починаю планувати не з міста, а з виробництва. Лісгосп.
Що нам потрібно для лісгоспу? Основне і найважче це буде сховище. Причому тут сховище нам потрібно велике для того, щоб можна було під'єднати залізницю. Бо без залізниці експортувати деревину немає жодного сенсу. Її багато, вона дешева, і тут прибуток можна отримати лише при великих об'ємах. І так, коли в нас є велике сховище, ми навколо нього плануємо інфраструктуру. Це в нас буде лісгосп. Пустимо ось таким чином. Давайте подивимось. Багатство джерела 64%, багато тут дерев, але ми зможемо підсадити ще молодих дерев, і поки ми все це збудуємо, вони підростуть і будуть використовуватись для виробництва. І, звісно ж, нам потрібен лісопильний завод. Давайте звернемо увагу на те, що лісгосп робить обмежену кількість лісу, і вона значно менша за ту, яку може переробити лісопильний завод. Зверніть увагу, 180 тонн він може переробити лише за один день роботи. Це не страшно, бо ми просто поставимо меншу кількість трудівників, і тут буде працювати не 20 людей, а 3 чи 5, і цього буде абсолютно достатньо для переробки деревини з одного лісгоспу. Але в перспективі ми просто розширимо кількість наших лісгоспів і будемо підвозити ліс додатково на це сховище, щоб його переробляли на деревину, на дошки і вже їх вивозили на експорт. Так, напевно, це не сама вигідна галузь, але вона проста для початку, бо ми не будемо вкидати велику кількість ресурсів в будівництво фабрик. Сам лісгосп потребує 148 днів на своє будівництво, і це взагалі дуже мало, ми його побудуємо швидко. Якщо порівнювати зі старим, це менше майже на 40%, бо він потребував 217 трудоднів. І оцей ось конік, який тут намальований, він обозначає, що в цьому лісгоспі не зможе працювати сучасна техніка на бензині, а лише цей транспорт з кіньми. Але нам це на користь, бо він потребує збіжжя замість пального, тому ми зможемо дуже так непогано зекономити. Поставимо ми таким чином, щоб сполучення були і зі складом, і з лісгоспом безпосередньо. Якщо навіть наші потяги будуть не встигати і цей склад переповниться готовою деревиною, то ліс з лісгоспу зможе напряму поступати не на сховище, а на лісопильний завод. Ось таке вийшло в нас дуже маленьке підприємство, але воно почне приносити прибуток і якось годувати нашу республіку. Сюди буде важливо підвести людей. На початку ми будемо використовувати ось такі автобусні зупинки, які є тимчасовими, вони нічого не коштують у будівництві, їх можна поставити аж до 15 штук, і на першому етапі нам їх абсолютно вистачить, бо дороги ми не будемо покращувати до гравійних. Перші дороги в нас будуть ось такі ґрунтові, і ось чому. Я вже показував швидкість цих транспортних засобів з кіньми, які є, і ця швидкість 23, 24, максимум 25 км на годину, а ґрунтова дорога дозволяє рухатись до 35 км на годину, тому їх нам вистачить з головою. І більш за те, покращення до гравійних доріг потребує не тільки гравію, а й ще укладки цього гравію. Коли ми зазвичай для цього використовуємо бульдозери або екскаватори і не вимушені привозити трудівників і відбирати їхній час на вкладення цих гравійних доріг, то я нагадаю, що зараз у 2020 році на цій митниці нам недоступні ні бульдозери, ні екскаватори. Тому зведення гравійних доріг зараз абсолютно не виправдано просто економічно. Це забере дуже багато часу і не дасть нам якоїсь покращення швидкості через дуже-дуже повільний транспорт. Так ось, підвозити людей ми будемо ось сюди, поставимо зупиночку. Поставимо зупиночку для кінського транспорту, такі аналоги автобусів, давайте на них навіть подивимось. Так, є навіть ось такі
транспорт, який більш сучасний, начебто, він їде 25 км на годину, везе 15 пасажирів. Якщо ми кажемо про гужовий транспорт, є маленький, і ось така повізка більша, в яку можна 4 коней запрягти, буде рухатись майже з такою швидкістю, але ввести більше пасажирів. І що для нас найголовніше, вона буде споживати не пальне, а саме збіжжя. Бо для функціонування кінного транспорту потрібно саме збіжжя. Збіжжя ми почнемо виробляти, і ми зможемо закрити потребу у пальному. Ну, в нашому випадку пальне це збіжжя, і тому ми не будемо мати потреби закупляти пальне, яке завжди є одним з головних джерел видатків республіки, а грошей в нас і так небагато. Ой, я раптово вже одну таку купив. Маленька мені не дуже потрібна була, ну да ладно. Зате ми можемо бачити, що ось воно замість пального тут показано саме збіжжя, оці колосся. Так, якщо в нас сюди буде ходити маршрут, давайте поставимо ось таку кінцеву станцію для кінного транспорту. На ній коні зможуть поїсти, і це нам дуже допоможе збалансувати графік прибуття цих повозок до станції і допоможе уникнути того, щоб люди задовго чекали, зникали і так далі. Ця кінцева станція дуже недорога, подивіться, 114 трудоднів, 10 тонн деревини, трішки бетону та гравію. Це дуже смішні кількості ресурсів, тому ми абсолютно можемо собі дозволити її навіть на самому початку, і це справді нам допоможе покращити рух. Так, лісопильна галузь в нас вже запланована, далі залишиться її тільки збудувати та поширювати згодом. Воду, електроенергію та інші комунікації ми підведемо сюди вже у кінці загального планування, коли будемо розводити всі ці комунікації по місту і інших виробництвах, щоб в нас була загальна картинка, що куди має під'єднуватись. Щодо нашого радгоспу, який буде міститись десь ось тут. Проблема з радгоспом у 2020 році полягає в тому, що навіть коли ми його збудуємо, нам потрібно буде закупити сюди техніку. І давайте подивимось, яка є техніка. Ми бачимо, що тут є трактор. Це одна назва, що трактор, насамперед це плуг. На 2 коня він повільний, швидкість роботи 13, це мало, але хоча б так. Більша проблема полягає в тому, що якщо ми подивимось, то тут немає комбайнів. І комбайнів в нас не буде аж до кінця 20-х років, тому збирати збіжжя нам доведеться роками, тобто підвозити трудівників до полів, щоб вони на них ходили та збирали врожай. І до того це доведеться робити швидко, поки не настане зима і врожай не згине. Відповідно, буде не дуже звичне рішення. Спочатку ми заплануємо місто, а потім поставимо радгосп на саму скрайку цього міста, щоб наші трудівники могли без транспорту діставатись до полів та обробляти їх. Я думаю, на початку це буде найбільш оптимальний варіант. Ми відразу під'єднаємо нашу лісну галузь до основної дороги. Це перетин поки нам абсолютно не загрожує, бо трафік буде дуже маленький, особливо якщо ми кажемо про потяги, максимум тут буде їздити один потяг, і він не стане проблемою для нашого транспорту. А коли потягів почне робитися дедалі більше, ми зробимо якусь розв'язку чи збудуємо міст. І все ж ми не до кінця запланували нашу залізницю, бо що критично необхідно, це заправочна станція і це безпосередньо будівельна контора. Давайте почнемо з заправочної станції, виберемо найменшу, хоча вона все одне дуже-дуже масивна. Все ж ось ця дорога була запланована дуже завчасно, ми її приберемо поки що.
Також нам потрібно депо для потягів. В мене є ось таке модівське депо. Я зазвичай не дуже люблю використовувати багато модів і в цьому проходженні не буду цьому грішити, але щодо цього маленького депо, думаю, воно оправдане з розрахунку того, що наше містечко поки також дуже маленьке. Бо якщо порівняти, найменше депо, яке доступне, воно потребує майже 1600 трудоднів. Воно масивне і таке велике нам не знадобиться. Варіанти, де його поставити, або в самому кінці оцього заводу, або десь ближче до середини. Я думаю, це буде оправдано. Таким чином, з основної колії в нас буде з'їзд або на сховище з деревиною, або у безпосередньо залізничне депо. А тепер проблема полягає в тому, що оця дорога, яку я планував зробити центральною вулицею міста, вона в нас впирається у заправну станцію. Давайте обійдемо праворуч чи ліворуч. Звісно, це проблема з огляду на те, що коли потяг буде стояти та заправлятись, він перекриє нам рух, але, як я вже казав, на початку потягів буде дуже мало, максимум один, тому подумаємо про цю проблему трішки пізніше. І також нам треба подумати, де ми розмістимо будівельну контору для залізниці, від якої буде йти далі будівництво. Тож нашу основну дорогу від митниці ми зробимо трішки далі від залізниці. Так, ну ось в нас і вирисовується якась структура міста. Так, отут в центрі ми розмістимо автобусну зупинку, поки також тимчасово її буде вистачати. Біля зупинки ми розмістимо торгівельний центр з однієї сторони, і з іншої сторони це в нас буде поліклініка. Ось це місце ми залишимо під сквер, а навколо вже почнеться в наше місто з житловими будинками. Також необхідно розмістити пожежну частину, це вкрай важливо, бо ми поставили в налаштуваннях часті пожежі, і буде дуже неприємно, якщо пожежа знищить наші будівлі ще до того, як ми почнемо їми активно користатись. Я думаю, це найкраще місце для пожежної частини, щоб пожежники могли швидко дістатися як до самого міста, так і до наших лісгоспів. Так, заплануємо відділок міліції. Він також, як і всі попередні будівлі, які я ставив, має таке зображення коня. Це говорить про те, що замість міліцейських машин в нас будуть міліцейські коні. Цей будинок міліції ми заплануємо, але зводити будемо пізніше, бо він не має жодного сенсу, поки в нас не налаштована вся система. Це і будівля суду, і тюрма, і бажано дитячий будинок. Без цього поліція не буде працювати належним чином, і злочинність все одне буде зростати. Але принаймні запланувати нам це потрібно. Також з останнім оновленням додали в'язницю. Раніше була стара в'язниця тільки на 120 людей, тепер менша на 160 людей. Вона вдвічі дешевша у збудуванні. Виглядає так цікаво, невеличка в'язниця такого старого зразка. Я думаю, ми її і збудуємо, але не відразу, а в певній перспективі роки за 3-4, поки злочинність наше місто не накриє повністю, бо злочинність – це величезна проблема, якщо з нею не боротись в цій грі. Так, давайте заплануємо пішохідні доріжки, бо вони будуть складати основу нашого міста. По них будуть переміщатись мешканці, і наша задача поставити ці доріжки таким чином, щоб з усіх житлових будівель люди доходили до зупинки, до магазина, поліклініки і ось цієї основної інфраструктури. Рано чи пізно їх покращимо у гравійні. А стежки покращити буде значно швидше та простіше, ніж покращити автомобільні дороги. Так, ну і настав час запланувати житлові будинки. Нам потрібно вибрати, які саме це будуть будинки. Я б зараз робив нахил не на якість житла, а на
простоту у збудуванні, бо ми не будемо мати на початку зведення цього міста якихось потужних ресурсів будівельних. І проблема ще полягає в тому, що на митниці робоча сила дуже і дуже обмежена. Наша головна задача якмога швидше вийти у готове містечко, де ми зможемо брати своїх власних трудівників і тоді збільшити швидкість нашого будівництва скрізь. Проводячи оці стежинки, я зрозумів, якщо ми покращимо довгровійно ось таку стежинку до лісної промисловості, ми зможемо розмістити отут житлові будинки, які будуть доставати і до магазина, доходити, і до нашого виробництва. В такому випадку нам не знадобиться в цьому виробничому процесі ставити зупинку і відповідно кінцеву зупинку. Тому це ми видаляємо. Розмістимо принаймні декілька житлових будинків для забезпечення нашого лісного господарства. Справа в тому, що лісопильний завод робить дуже небагато забруднення, тому в нас проблем з мешканцями неподалік від нього взагалі бути не має. Тут на околиці міста ми поставили самі простенькі будівлі, вони мають якість житла всього 60, але для початку цього вистачить, і це логічно, бо на околицях міста, як правило, ставляться якісь не самі гарні будинки, а ось у центрі ми все ж оберемо більш якісні апартаменти. Вони мають небагато трудоднів для зведення, і ми зможемо поставити певну кількість таких будівель, принаймні у центрі міста. От тут ми розмістимо дитячий садочок, невеликий, на 150 місць, але цього має вистачити. А навпроти, в аналогічному кутку можна розмістити невеличку школу. За школою було б логічно розмістити стадіон чи футбольне поле, принаймні. Ну, ось такий перший план нашого міста вийшов. У нас не дуже багато житлових будівель заплановано, але для початку, для забезпечення будівельної галузі і галузі лісної нам цього вистачить. До речі, звернув увагу, що з новим оновленням ще з'явилась мала водозабірна скважина в ранньому старті, бо раніше була досяжна лише оця велика на 1000 з чимось трудоднів, на дуже велику кількість води, така масивна, і вона завжди була дуже великою проблемою на початку гри, бо без води починати важко, а будувати оцю махіну було дуже незручно. Тепер є така невеличка скважина, і в принципі її буде абсолютно достатньо для нашого міста. Тому давайте заплануємо, де ми її поставимо, і будемо використовувати майже від початку свою власну чисту воду. Єдине, що нам треба цю скважину ставити десь на віддаль від міста, щоб вода була не забруднена і щоб ми менше хімікатів витрачали на очищення цієї самої води. Воду потрібно очищати. Давайте подивимося, що станцію водопідготовки нам також підвезли маленьку. Вона майже вдвічі, більш ніж вдвічі дешевша у зведенні. Зверніть увагу, що і та називається мала, але ось така мала була раніше. Тепер справді мала водоочисна станція у нас є також в наявності. Ми її поставимо з іншої сторони, де в нас такий більш промисловий комплекс виходить, хоча він не забруднює довколишнє середовище, все одно такий значно більш промисловий. І тут у вільному просторі ми розмістимо ще наші будівельні контори, звідки будуть їздити будівники. Перш на перш вони будуть їхати на митницю брати будівельні матеріали, яких ми певний час виробляти не зможемо власними силами, окрім деревини.
і будуть вже роз'їжджатись по своїх задачах у місто. А ось тут буде міститись водоподготовча станція. Отут, але що і сама станція, що і свердловина, вони в нас на перспективу. В перші етапи ми будемо закуповувати воду завдяки водовозкам з митниці. Те ж саме з стічними водами. Ми не будемо будувати каналізацію аж до цього озера. Це вийде дуже довго. І ще раз нагадую, в нас немає екскаваторів. Все це копати доведеться вручну. Я думаю, коли ми вже дійдемо до західної митниці, придбаємо декілька екскаваторів, тоді вже замислимось над забезпеченням водної системи для міста, щоб ми власними силами робили цю воду. Що ж, дорогі друзі, я гарно дякую всім, хто додивився до цього моменту. В свою чергу я буду завершувати першу серію. За цей час ми з вами встигли спланувати перше місто з всіми необхідними для громадян будинками, спланувати перше, хоч і невеличке, але виробництво з деревиною, яка піде в нас на експорт, приноситиме перші прибутки. І, сподіваюсь, дасть можливість прожити нашій республіці хоча б перші роки, поки ми не збудуємо якесь більш серйозне та потужне виробництво. Маємо план залізниці, маємо план автомобільних доріг. Наступну ж серію розпочнемо з того, що завершимо планування основних комунікацій, проведемо електрику, розставимо смітники, сплануємо, де в нас буде зберігатися і вивозитись перше сміття, та врешті ж визначимось з місцем для першого радгоспу, щоб сільське господарство в нас було присутнє від самого старту. Ну і звісно ж, зведемо тимчасові будівельні контори, розпочнемо будівництво, і ось ця безлюдна місцевість вже найближчим часом стане селищем, по якому будуть ходити наші громадяни, робити всі свої необхідні справи, працювати та розпочинати будівництво Великої Республіки. Ще раз дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця серія, прошу поставити лайк та написати в коментарях свої думки та пропозиції щодо цієї республіки, як вона, на вашу думку, має розвиватись, які галузі можливо розглянути у пріоритеті. І загалом буду вдячний будь-яким коментарям, а ми з вами невдовзі побачимось в наступних серіях.